Міністерства охови здоров'я часово припинило оказання планової медицинської допомоги. Як повідомляють у прес-службі відомства, відповідне рішення прийнято для удосконалення оказання медицинської допомоги пацієнтам з інфекцією COVID-19. Так, загадом Міністерства охови здоров'я від 15 кастрычника оказання планової меддопомоги часово спинено у амбулаторно-поліклінічних організаціях охови здоров'я. Гаворка йде про проведення диспансеризації, скринінгових мероприємств, оказання реабілітаційної допомоги, виконання фізіотерапевтичних процедур, лечення у відділеннях денного знаходження і оказання планової стоматологічної допомоги.